Чисельність населення брали по статистиці на 1 жовтня 2001 року і по Україні, і по Одеській області. По Україні було виконано 26 мільйонів щеплень. Принаймні, одну дозу щеплення отримали 14 мільйонів чоловік або 34%. Пройшли повний курс вакцинації, тобто отримали дві дози, 12 мільйонів або 30%. По Одеській області, значить, в цілому отримали одне щеплення 1 мільйон 423, а це 31%, і повний курс вакцинації 677 тисяч або 28%. По місту Одесі отримали одне щеплення 837, одне щеплення 426 тисяч або 42%. Ну і дві дози 40,7%. Тобто ми в цілому по місту Одесі, у нас показники більше, ніж по Одеській області і по Україні. Але статистика по Україні, слідуючий слайд, будь ласка, де береться показники в цілому по Одеській області, внизу це наше місце. Ну, спочатку ми були на 22-му місці, і сьогодні на 1-12 і на 12-12 цього року ми на 18-му місці. Тобто регіон, звичайно, Одеса більш кращі показники, ніж в цілому по регіону. По співвідношенню вакцинованого та невакцинованого населення госпіталізовано з гострою респіраторною хворобою. Показники наведені лише по нашим опорним лікарням. Скільки було в жовтні і в листопаді госпіталізовано, і скільки було зафіксовано летальних випадків. В жовтні було всього госпіталізовано 2733 пацієнта, із яких 95,8% були невакциновані. В листопаді цей показник склав невакцинованих 93,8%. І, в принципі, це такі показники, які спостерігаються в цілому по державі. По летальним випадкам 98,5% в жовтні було зафіксовано смертей, які були пацієнти не вакциновані, і в листопаді 97,3%. Тобто, ще раз підтвердження тому, що вакцинація, проведення вакцинації дозволяє уникнути тяжкого перебігу хвороби.